парку Загребелля влаштували акцію зі збору сміття. У ній взяли участь учасники проєктів, волонтери та працівники Тернопільського карітасу, переселенці та жителі міста. Про це розповідає координаторка проєктів карітасу Аліна Муц. Сьогодні ми вже понад 2 години прибираємо парк Загребелля. Ми спостерігаємо, що є дуже багато сміття, це і пластик, це і скло, бутилки, папір, тобто це відходи різні відходи. Марина Трубаєва переїхала з Харкова. Каже, хоче допомогти прибрати Тернопіль. Ми зараз намагаємося почистити парк від сміття. Дуже багато тут накидали. Ну, як так можна, не знаю, треба все ж таки підтримувати чистоту. Сортуємо окремо пластик, окремо скло і окремо інше сміття, там пляшки, залізні банки, фантики. Аліна Муц розповідає, в акції взяли участь 50 людей. Приєднатися могли усі охочі. Зібралися в парку Загребелля учасники проєктів «Карітас», наші волонтери, а також і працівники. І, звичайно, наші люди, які реєструвалися у формі, яка була доступна на нашій Facebook-сторінці. Прибирання парку ініціював молодіжний рух «Let's do it Ukraine». Координатор руху Андрій Стасишин розповідає, що робитимуть із зібраним сміттям. Яке сміття буде забиратися на сортувальні станції, відповідно, яке буде сортуватися, і все остальне сміття буде вивозитися житлово-комунальним господарством. Максим Сказків, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.